стандарт. В исполнении стали всегда неприятные штрафные его гола. Передача Васіна. Два гравці могли бити в цій ситуації. Толчок или что свистнул арбитр? Нет, отворот. Так, просто ніхто не зміг по воротах поцілити. Замість такого удару вийшов рикошет. Ну і на останніх секундах останні можливості чорноморця щось змінити у першому таймі. Коли там все виконує раунд. Ну, радует, что Черноморец на последних минутах пытается приложить максимум усилий для того, чтобы, как говорят, забить в раздевалочку гол, да, сравнять. Переведение, яке від Куценко. Через правий фланг простріляє Данченко, Стариков. Знову Куценко, треба бити точно в руки Панків. І одразу свисток Жабченка. Антон Кутляр на ваших екранах, саме він забив сьогодні з пенальті за Сталь. Сталь веде в рахунку 1-0. І ми підводимо підсумки вашого голосування. На вашу думку, на кращий в Чорноморці першому таймі Калитвинцев, на кращий в Сталі Кутляр. Ось такий ваш вибір. Ми, напевно, будемо скоріше погоджуватися з вашим рішенням, шановні глядачі. Їх статистика на ваших ранах по володінню м'ячем переважає Чорноморець істотно, хоча по ударах гостріша, як не дивно, сьогодні поки що Сталі. От таким був перший тайм, в якому Сталь виграла з рахунком 1-0. Ми йдемо на перерву і почуємося через 15 хвилин.